Рекреаційний пункт «Лісова пісня» звели у зрубку Марівському лісництві Берегометського лісомисливського господарства. Воно займає площу майже пів гектара. За словами старости, у селі зараз проживає понад сотня вимушених переселенців, а тому додаткові зони відпочинку та розвитку для дітей і молоді є дуже важливими. Подробиці дивіться далі. Ігрові майданчики, волейбольне поле, альтанки та ділянка для барбекю. Так виглядає нова відпочинкова зона в селі Зрубкомарівці. Для місцевих мешканців такий майданчик має неабияке значення. У нас село не є таке депресивне, розумієте, коли завмирає, як є, і для сіл тих щось робиться. Ми завжди стараємося владу різних рівнів переконувати, що цьому селу треба більше уваги. У нас прекрасна народжуваність. У цей час, коли нація мінусує, у нас немає демографічної проблеми. Ми постійно в плюсах. Староста села також додав, що цей майданчик потрібен не лише дітям. Тут в майбутньому, після перемоги, будуть проводити час і герої, які зараз боронять нашу країну. Це для вас, хлопці. Ми вас чекаємо. Ви прийдете, щоб швидше ви загоїли оці рани на війні. Бо, на жаль, я думаю, що війна закінчиться. І ми вас чекаємо живими, здоровими. А тут ви вже, я думаю, що ми внесемо свій внесок у те, щоб ви себе реабілітували, щоб ви своїми внуками, діточками змогли тут відпочити. Зону для відпочинку відкрили при підтримці обласного управління лісового та мисливського господарства. Це вже не перший майданчик, який вдалося відкрити. Всього по області планується відкрити 4 аналогічних рекреаційних пункти. Може, десь один буде кращий, один десь гірший, скажімо так, отакого зразка. Ми кожного року відкриваємо рекреаційні пункти, а в цьому році воно більше набрало, скажімо так, стимулу. Дуже у нас багато в області є переселенців, і серед них дуже багато дітей. Діти не мають де проводити свої дозвілля. Лагеря в цьому році закриті. Так що це стане дуже гарною площадкою для молоді, щоб вони проводили зручно свій час, тим більше спілкувалися з природою. І хоч наразі працювати морально важко всім, втім лісівники впевнені, що їхня праця принесе багато радості мешканцям громади. План будівництва майданчика був складений ще на початку року. Але у зв'язку з початком війни він на якийсь час трошки змістився. Але незважаючи на ніби зараз ситуацію в Україні, ми зрозуміли, що він нагальніший ще у плані будівництва в тому, чи він був запланований раніше. Чому? Тому що у селі Зрубкомарівці в першу чергу проживають зараз на даний час люди, які вимушено переселені зі сходу. І цим людям навіть чисто морально, психологічно в якійсь мірі є тяжко. Вони мають сьогодні змогу сюди прийти, на цей майданчик, відпочити, поспілкуватися з дітьми, з іншими людьми і поспілкуватися з природою. Переважно люди, які з сходу, у них зовсім інші умови природні. Вони ніколи не бачили Карпатських гір, не бачили такої лісистості і свіжого повітря. Вимушених переселенців в селі дійсно багато. І за їхніми словами, вони вражені, що навіть в такі складні часи село розвивається і робить все для комфорту людей. Такі проекти, це просто для нас це теж дуже важливо, особливо для мам, яких є діти. Особисто в мене також маленькі діти. І тут ми просто приїхали сюди, знаєте, природно найкращий психотерапевт, мабуть. І ми сюди приїхали і заспокоїлися, розслабилися, скажімо так. І ще раз говорю вам, що дуже-дуже вражені. Це велика дяка усім ідейникам такого задуму. В майбутньому тут також планують викопати криницю та провести освітлення і Wi-Fi. Олена Крячко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.